у центрі Миколаєва невідомі зламали два молодих дерева в сквері серця міста. В Миколаєві відбувся відкритий всеукраїнський турнір «Кубок Причорномор'я» з техвандо, ВТФ серед молодших юнаків, кадетів та юніорів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Фейсбук. Доброго ранку! У центрі Миколаєва невідомі зламали два молодих дерева у сквері серця міста. Про це повідомляє Марійна Лу в групі «Зелений Миколаїв» в соцмережі Фейсбук. Пише, знов зламали молоді дерева, які вже не виростуть. Не знаю, що у цих людей не так з головою, з руками, з душею. Все ж в нашому місті необхідно захищати і підв'язувати їх. І в Миколаєві відбувся відкритий всеукраїнський турнір «Кубок Причорномор'я» з техвандо ВТФ серед молодших юнаків, кадетів та юніорів. Турнір присвячений пам'яті миколаївського міського голови Володимира Чайки. Щорічному турніру «Кубок Причорномор'я» з техвандо ВТФ надали статус всеукраїнського. Раніше у ньому брали участь спортсмени із південних областей України. Кубок Причорномор'я – це вже традиційний турнір. У 2013 році ми його присвятили пам'яті міського голови Володимира Дмитровича Чайки. Відтоді й досі турнір має таку назву. В цьому році рекордна кількість міст і спортсменів – майже 200 учасників. І також у цьому році вперше до нас приїхали гості з Молдови. Мета заходу – популяризація тхеквондо ВТФ як олімпійського виду спорту та залучення дітей і молоді до занять спортом. Питаємось розвивати в південної частини України цей вид спорту. Миколаївська школа дуже сильна в цьому виді спорту, тому нам дуже сподобається приїжджати. Для мене важливо брати участь в цьому турнірі, бо це підготовка до міжнародних змагань. До цього турніру була дуже довга міжсезонна робота, кожен день ця система. Та коли йде підготовка до дуже важливого турніру, важливо для спортсмена вихід на якісь такі змагання, щоб підготовитися, щоб не забувати, як стояти на рингу. Серед спортсменів, які приїхали до Миколаєва, були і ті, хто брав участь у кожному турнірі «Кубок Причорномор'я» від початку його заснування. Цей захід важливий для нас, це є першим стартом у новому році і дуже важливо для дітей, щоб він був вдалим, цей старт. Ми завжди підтримуємо наших сусідів, Миколаївську область, завжди приїжджаємо до них на спаринги, на тренування, вони приїжджають до нас, і тому Кубок Причорномор'я вже 5 років ми посещаємо. Тому що це опит, це важливо, нас покликали сюди, та нам треба виїжджати на змагання. За словами тренера миколаївських спортсменів Григорія Хозяїнова, надання турніру статусу всеукраїнського сприятиме підвищенню спортивної майстерності спортсменів Миколаївської області. На жаль, не всі можуть виїжджати у другі місця та приймати участь у других турнірах, але коли це вдома, то це дуже гарно. Я чемпіон Європи і хочу добитися на чемпіонат міра. Я приїхав на цей турнір, щоб добитися нових успіхів і здобути новий опит. Я займаюся тхеквондо вже 2 роки. Я люблю цей вид спорту. Я займаюся тхеквондо, щоб стати сильним, дуже розумним, ну і щоб мишці росли. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день» Олені Клепі, а наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.